Порошенко сьогодні з робочою поїздкою в Харкові, де представив нового керівника облдержадміністрації Ігоря Райніна. Новопризначеному чиновнику глава держави поставив завдання – зберегти мир і негайно провести реформи. 42-річний Райнін не новачок для Харкова. Він працював в облдержадміністрації з 2002-го. У березні 2014-го став заступником очільника Харківщини. У листопаді Райніна перевели до Києва на посаду заступника голови адміністрації президента. Окрема подяка місцевій владі за те, що Харків вистояв попри численні диверсії і теракти. Але розпочав свій візит Петро Порошенко з відвідин поранених бійців у місцевому шпиталі. Захисникам вітчизни верховний головнокомандувач подякував за мужність і вручив нагороди. Я дякую вам за мужність, за героїзм. Служу народу України. І дякую, що дякуючи вашим зусиллям нам вдалося зупинити ворога.